Якщо це відбувається на стадії досудового розслідування, от, наприклад, слідчий вирішив, що посадова особа чи службова особа, чи особа наділена владними повноваженнями, вона не може займати посаду, тому що це буде впливати, і він в своєму клопотанні обґрунтовує, на що це буде впливати. На покази свідків, може бути, на збор доказів по справі. Того він звертається з таким клопотанням, але це клопотання погоджується прокурором і передається на розгляд слідчому судді. Після вивчення всіх матеріалів суд приймає рішення, слідчий суддя приймає рішення відсторонити чи не відстороняти від посади. Якщо таке вдруг виникає питання, коли справа вже в суді і особа вже не підозрюваний, а обвинувачений, то питання відсторонення від посади так само з клопотанням звертається прокурор вже в межах кримінального провадження і приймає рішення вже суд.